В одній з кондитерських пекарень Хмельницького людно. Тут працівники підготували все необхідне для того, щоб діти мали змогу відчути себе справжніми кондитерами. Ми погодилися провести таку благодійну акцію, тобто майстер-класи для дітей, тому що діти – це наше майбутнє, вони якраз і потребують такої кожноденної уваги до себе. А саме їм хочеться, щоб життя продовжувалось так, як воно було і до лютого. Харків'янка Юлія Букалова привела на майстер-клас доньку. Жінка розповідає, до лютого Валерія дуже любила випікати, тож хоче, щоб захід подарував їй позитивні емоції та нагадав про улюблену справу. Я хочу, щоб вона більше посетила місць таких, які дають позитивні емоції дітям, бо зараз вони їм дуже потрібні. Сама Валерія хоче отримати на майстер-класі новий для себе рецепт. Тут я хочу дізнатися новий рецепт, щоб потім випікати сама вдома. Організатори цього майстер-класу – представники проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Це всеукраїнський проєкт, який реалізується в рамках програми ООН із відновлення та розбудови миру. Ми намагаємося допомогти батькам більш змістовно проводити вільний час зі своїми дітьми. Наразі війна, то всі ми зараз прив'язані до телефонів, до новин в телефоні, і діти наші самі собі представлені. То ми таким чином залучаємо сюди і дітей, і батьків. Кожен з учасників майстер-класу старанно працював з тістом та не шкодував кількості начинки. Я люблю їх їсти, я обожнюю. Вони такі смачні, вишня, абрикоси. Я хочу випікти от такі от здорові пиріжище. Велетенські, аж отаку, ось отакий от. Подобається мені, не знаю, класти м'ясо і все. По завершенні майстер-класу усі юні кондитери мали можливість скуштувати вироби, які приготували власноруч. Організатори заходу кажуть, подібні акції проводитимуться надалі. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.